Він загинув в Бахмуті. Він був ранений в Солідарі, потім пройшов реабілітацію, його знову відправили на Бахмут. І в Бахмуті 11 червня загинув. У мене всі документи на руках, у мене всі є дозвіл, у мене є ДНК, що це мій син. Я всі пороги оббила, мені ніхто нічим не допомагає. А хочуть похоронити його у Львові. Невістку можна було б говорити, вона дитині 18 років. Коли з нею зустрілася тут під моргом, і вже пощів говорила, я ти дитині руки цілувала, просила, дитино, ти теж будеш мамою, ну зрозумій. Кажу, я ж не проти, щоб ти до мене приїжджала. Там мама, там ролі не грає невістка, там все роль грає її мама. Я не знаю, з якою целью.